Нині чуємо, як церква споминає першого митрополіта Київського Михаїла. В 989 році прибуває з Востока Михаїл. Одні кажуть, що він був сирієць, другі – болгарин. Но ми, жителі Закарпаття, подозріваємо, що він міг бути карпатським русином. Тоді Закарпаття входило більшою частю у подданство Болгарії, Ужгород і далі теперішня Словакія у Моравію. І коли наші люди прибули у Київ, то їх приймали як болгарів по подданості. Ну, це були наші русини, угрини. Так, у Київ попали наші люди, коли одна з жон князя Владимира була чехиня, була навіть і чешка. Ну, ми кажемо, яка різниця? А така, що чехиня, як тоді, так нині говорять тільки жителі Закарпаття, русини. Значить, одна була жена Володимира, вона з собою привела своїх придворних троє братів Угринов. Угрин, Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем Угрин. Но вони, будучи особо даровиці і мали вже, як і жителі тогдашнього Закарпаття, Карпатської Руси, вже мали письменність, в Києві не було школ. В Києві ніхто не переписував книги. Но князь Владимир задумав крестити київських полян. А як зробити? І в 988 році він придумав. Закликав на поміч болгарських священників, то є, більша частина була наших предків, карпатських русинов, на крещення. Там ще не було митрополіта. Митрополіт прийде через рік після початку крещення. Той самий Михаїл, котрого нині празднуємо. Дуже важливо, щоб ми бачили сам момент дуже унікальний. Хто ж допомагав Володимиру крестити київських полян? Наші предки. Так, ясно, що крещення почалося більшістю священниками. Дозволяється таке. Лише через рік прийде Михаїл Київський і якби возглавить тоді уже єпархію Київську. Чому ми то говоримо? Да тому, що історично доведено, що православ'я прийшло на Русь не через Крим. Да, в Криму Владимир крещення прийняв, но головне для нас друге, що зв'язуюче звено від Восточної церкви греческої на Русь Київську прийшло через Карпатську Русь. І ми це пам'ятаємо. І церква наша Карпато-Руська православна на 100 років раніше функціонувала вже до того часу, як почалася в Києві ота благословенна духовна робота. Нині митрополіт у Києві. Ми нині, як Карпато-Руська православна церква, частина Української православної церкви канонічної. Скільки б не було других організацій, ми все будемо звідати, канонічні або не канонічні. Чому так важливо? Тому що було случайно замість лікарні не попасти в підвал, в котрий можуть приманути люди, котрі ніякого відношення до релігії не мають. Нині такі є люди, котрі не віруючі, не крещені, абсолютно відношення до релігії не мають, а задумали склеїти собі релігійну організацію. А ми обладаємо 1150-річним православ'ям. А нині митрополіт Київський перший, ми думаємо, що він був іменно із наших, з Болгарії, або з подданих Болгарії русинов. Бо що інтересно, як міг сирієць або араб нараз знати слав'янський язик? А митрополіт почав проповідувати, почав говорити і много зробив, дуже много зробив. А якщо б не був наш чоловік, вряд ли це б він щось міг скласти, хоч 2 слова, понятні для новокрещених. Господи, молитвами первого митрополіта Київського Михаїла, молитвами всіх наших благословень наших людей, щоб ми добре знали історію, щоб нас ніхто не дурив. До сих пор і українська історія не знає майже нічого про історію Закарпаття. Не удивляймося, не знають, тому що коли починають вивчати, ахають і закривають
така славна наша історія. Історія церковна в першу чергу. Тому що, будучи православними генетично, жителів Закарпаття не так було легко навіть в унію ввести. Коли в Ужгороді пішов єпископ православний в унію, то пішов один з монастирів Краснобродський, тепер то на Словакії, а там було праздник по 10 тисяч русинов. О, праздник! Та коли вчули люди, що він в унії, чуть його там не вбили, утікав з таким позором. Так се починала унія. Пізніше, потім уже державна влада, австро-мадярська, Марія Терезія, все зробила, щоб держава зломила православних, забороняла, ну а уніятам відкривали двері. Не дивлячись на то, православні вижили. І тепер, на сьогоднішній день, я думаю, по нашим подрахункам, самим скромним, мінімум 70% православних, ну, можливо, може бути і 20% може бути уніятів. Но честі їх ми в Закарпатті майже не конфліктуємо. Ми благодаримо Бога, що наш народ оказався мудріший. Да, хто хоче бути греко-католиком, молися, хто православним, молися. Но оберігаємо себе єдину сім'ю, а в державному рівні одним союз громадян. Бо лише так поступає, будемо законопослушними громадянами, котрі добре знають свої права, закони. Священномучениче Михаїле Київський, моли Бога за нас, бо лише так пам'ятає добру історію. Ми тут діти Божі, а у вічності надіємося і наслідувати і зо всіми святими єдине Царство Божоє. Амінь.